Як ми бюджет формували? Частина перша за Сашком Дерманським. Бувають же такі Вундеркінди, як наш Відько Мудрак. Не встигла вчителька дописати на дошці умови задачі для другого варіанта, а він же свої розв'язав, і сидить, Кросфорд розгадує. Але на що вже Відько професор, а й він не все знає. Ніна Климівно, Підняв руку наш класний Ерудет. Підкажіть, будь ласка, як називається схема доходів і видатків держави? Схема доходів і видатків держави це бюджет. А тепер беріться до задач, бо скоро кінець уроку, а зошити я зберу. А я так і знав, що ви знаєте, Ніна Климівно, промовив Відько, вписуючи слово в клітинки. Бюджет підходить. Дякую, Ніна Климівно. Якби не ви, то що б я той робив? А цікаво, звідки цей бюджет береться? А я тобі солоденький, зараз поясню, звідки усі, хто працює в нашій країні, обов'язково віддають державі частину своїх доходів, тобто сплачують податки. Так формується дохідна частина бюджету. А можна, наприклад, не платити, поцікавився я, у жодному разі. Податки це обов'язкові платежі. А що держава з цими податками робить? спитала Катька Саєнко, використовує для різних потреб, наприклад, виплачує заробітну плату вчителям і лікарям, пенсію пенсіонерам і так далі, забезпечує необхідними умовами життя та працю усіх, хто цього, того потребує. Ясно сказав я. А ви, Ніна Климівна, теж отримуєте зарплату з бюджету? Саме так, завдяки тому, що існують і сплачуються податки. Я все розумію, сказав Відько, але уявити, як ті податки надходять у бюджет, щось не можу. От якби ми розіграли модель? Модель, учителька задумалась, можна й розіграти солоденькі, можна. Якось Ніна Климівна розповідала нам про будову сонячної системи. Тоді ми створили таку модель. Соня Петренко була сонцем, Вітько – Меркурієм, Наталя Іваненко грала Венеру, ну і так далі. Я собі роль землі вибрав. Звідки ж було знати, що ця роль найважча? Чого, питаєте? Бо земля, щоб ви знали, обертається довкола Сонця. Та ще й довкруж своєї осі вертиться. Але це я вже потім, як наша модель почала б працювати, второпав. Але що поробиш? Сам землю вибрав, мушу крутитись. Так от, крутився я, крутивсь, як бджолою вкушений, аж ноги почали заплутуватись. Тільки я трохи дав раду ногам. Як тут місяць, ну, Сергійко Сергій, почав мене віддаляти і до Венери притягуватись, я йому кричу Куди? Ти ж мій супутник, ти ж довкола мене повинен крутитись, а ти навколо кого крутишся, га? Ну, тебе каже, мені довкола Наталки цікавіше крутитись. Бувай. Тут мене зло як узяло, я як зійшов з орбіти, та як узяв його на таран. Довелось, Ніні Климівни, зупиняти всю нашу сонячну систему. Стривайте, солоденькі, кричить, експеримент припиняється. А ви, двоє, щоденники мені на стіл, буду ваших батьків до школи викликати. За що, обурились ми, за таку дрібничку батьків до школи? По вашому всесвітня катастрофа, що ви оце влаштували дрібничка? Отак От ми моделювали рух планет, а тут Вітько запропонував зробити модель надходження податків до бюджету.